Ця подія має стати початком активної фази децентралізації в Україні. На Чернігівщині зібралися сільські, селищні і міські голови з 12 регіонів України, аби розвіяти усі страхи у процесі реформування органів місцевого самоврядування. У Батурині пройшов перший в Україні міжрегіональний форум «Спроможні громади, сильна держава. Об'єднання задля розвитку». Від цього форуму ми хочемо почути щирі, відверті виступи сільських голів, які приїхали сюди з 12 регіонів України, це члени правління асоціації, в основному це вихідці Чернігівщини, голови Сумщини і Полтавщини, щоб потім донести їх до верхніх ешелонів влади, де треба що зробити для того, щоб прискорити реформи на Україні. Самий головний принцип децентралізації – це те, що влада на містах повинна бути підзвітна тільки людям, тим, які мешкають в тих чи інших громадах. Я переконаний, що ця реформа, вона просто обречена на успіх. От. І на сьогодні треба не заважати, а навпаки допомагати всіми силами громад. Всеукраїнська асоціація сільських і селищних рад, а також головний ініціатор форуму, народний депутат України Валерій Давиденко, вболівають, аби процес децентралізації влади на Чернігівщині прискорився. Поки що наша область пасе задніх по впровадженню реформи органів місцевого самоврядування. В той час, коли інші регіони України вже мають більше 10 об'єднаних громад, у нас їх лише 5. Люди на сьогоднішній день бояться, їх лякає ця реформа. Адже якщо об'єднати 4-5 неспроможних громад, гроші ні звідки не візьмуться. Тому повинна, напевно, бути створена спочатку інфраструктура, як сказали наші тут латвійські колеги, а вже потім говорити про об'єднання територіальних громад. Щоб процес об'єднання пройшов вдало, один з учасників форуму, представник Інституту аграрної політики Віталій Саблук, радить громадам звернути увагу на розвиток малого та середнього бізнесу або починати створювати ферми сімейного типу. Цей досвід маємо перейняти у європейців. Втім, спочатку необхідно навести лад в економічній політиці держави, каже Віталій Саблук. Основу місцевих доходів – це є подохідний налог, але для того, щоб подохідний його збирати, треба, щоб дохід був на певному рівні. Тому економічна політика Європи зроблена на те, щоб кожен, в першу чергу, самозайнятий не чекав якогось інвестора. Молочарство, бджільництво, йому створюються умови кредитні, компенсаційні, нульових гарантованих податків, до тої межі, коли він виходить на рівень забезпечити себе. А вже понад цю межу він починає в першу чергу сплачувати невеликий податок на місцеву громаду, якщо він вже цей рівень переріс, тільки тоді він починає сплачувати на столицю. Вчити Україну проводити децентралізацію взялися латвійці. За новою системою управління їх громади живуть вже більше 10 років. На форумі латвійські гості розповіли нашим сільським і селищним головам, що і їх шлях реформ теж не був легким. Їх люди теж довго не вірили і боялися децентралізації. Путь буде не дуже легкий. Головне зрозуміти, що місцеві самоврядові влади – це ближче всього народу. Это не надо упускать такой момент и иметь, главное, это в виду. И тогда, если центральная власть это поймет, это будет только плюс, если начать реформу. И надо сказать точно, определить точно цели, что это, для чего это сделается, чтобы людям это было понятно. Процес децентрализации в Украине триває вже більше року, але порозуміння серед населення немає. Головною причиною вважають недостатню поінформованість людей про переваги об'єднання. А тому учасники міжрегіонального форуму, що проходив у Батурині, домовилися зустрічатися частіше, аби розтлумачити людям майбутні перспективи децентралізації.